Вітаю, 6.45 на СТВ, перші факти п'ятниці. Закарпатська область може почервоніти. МОЗ направляє туди інспекцію. В регіоні дуже багато складних випадків захворювання на коронавірус. 65% ушпиталених потребують кисневої терапії. І це своєрідний рекорд, заявив міністр Максим Степанов. На посилений карантин регіон переводять, коли упродовж 3 днів до лікарень потрапляє понад 60 людей на 100 тисяч населення. Або за тиждень захворіло понад 20% жителів. Занепокоєння МОЗ викликають також Вінницька, Миколаївська та Київська області, де вкрай багато госпіталізацій. У червоній зоні нині Прикарпаття, Житомирщина та Буковина. Локдаун в Україні можливий за декілька тижнів, заявила інфекціоніст ЮНІСЕФ Катерина Булавінова. Раніше таку вірогідність не виключив прем'єр Денис Шмигаль. Це станеться, якщо більшість областей потраплять до червоної зони. Щоправда, в ЮНІСЕФ вважають, вакцинація може допомогти країні обійти посилений карантин. Для цього треба щеплювати мінімум 60% населення. Наразі імунізують лише медиків та військових. На сьогодні першу дозу отримали більше 10 тисяч людей. Ізраїль – перша країна в світі, яка фактично подолала епідемію коронавірусу. Так стверджує їхній прем'єр Беньямін Нетаньяху. Все доросле населення вакцинують вже до кінця місяця. В квітні відбудеться повне відкриття країни. Нетаньяху вважає, що інше варто перейняти модель тотальної вакцинації, яка триває нині в Ізраїлі. Її розпочали торік 20 грудня. На початку березня щеплення отримали 52% дорослих громадян. Також там тривалий час діяв жорсткий локдаун. А в Європі через нові штами ситуація погіршується. Країни посилюються і продовжують карантин. Німецький Бундестаг напередодні ухвалив рішення про режим епідемії національного значення на 3 місяці до 30 червня. У Франції обмежать поїздки між регіонами, а в департаменті Па-де-Кале, де кількість нових захворювань підскочила на 23%, запроваджують комендантську годину. Ще 3 департаменти додали до списку підвищеної готовності. Там закриють великі торговельні центри та посилять вимоги до носіння масок. В країні активно триває вакцинація. До початку літа прищепити планують 2/3 дорослого населення. До середини травня ми вакцинуємо приблизно 20 мільйонів людей. Це означає, що майже всі 50-річні і старші охочі отримати щеплення і їх отримають. А до літа у нас буде достатньо вакцини, щоб прищепити до 30 мільйонів людей, тобто 2/3 населення віком 18 років і більше. На передовій без страт, однак напередодні наші позиції обстріляли 4 рази. Поблизу Водяного бойовики задіяли заборонений 120-міліметровий міномет. Біля Пісків – великокаліберні кулемети. А у бік Павлополя прицільно стріляли з ручного протитанкового гранатомета. Туди ж ворог спрямував безпілотник, який довелося нейтралізувати. Під Києвом на пішохідному переході позашляховик збив підлітка. Відео опублікували «Київ оперативний». Це сталося напередодні ввечері у Вишневому. Джип наїхав на 15-річного хлопця, який переходив дорогу на зелене світло. У підлітка відкриті переломи обох ніг. Нині він у шпиталі. Американська компанія SpaceX мільярдера Ілона Маска погодилася запустити на орбіту український супутник Січ-2-1. Вже сьогодні КБ «Південне» може підписати контракт, а впродовж місяця узгодять технічні рішення. Перемовини тривали з минулого року. Ціна питання – $1 мільйон, хоча прогнозована вартість була 8 мільйонів, розповів глава парламентського комітету економічного розвитку Дмитро Наталуха. Запуск планують на грудень цього року, а український супутник на орбіту виведе ракетоносій «Falcon 9». Отрута проти всіх видів гризунів стала причиною загибелі червонокнижних птахів у заповіднику Асканія-Нова. Такі результати оголосили у Держпродспоживслужбі. Експерти визначили, що отрута була на зерні з полів поблизу заповідника. Так аграрії боролися з мишами. За останні 2 місяці в заказнику загинуло 500 рідкісних птахів. Серед них зграя 200 червонокнижних сірих журавлів. Поліція порушила кримінальну справу. Директор заповідника вважає загибель птахів через отруєне зерно загальнодержавною проблемою. І сьогодні в Україні синоптики прогнозують різке похолодання та дощі з мокрим снігом. Сонячно і тепло буде лише на півдні, плюс 10-16 градусів. А ось на заході півночі у центрі рясні дощі зі снігом. У західних областях 2-4 тепла, у північних 1-3 градуси вище нуля, у центральних 6-8. У Києві сьогодні плюс 24 градуси, рясний дощ і мокрий сніг. Підписуйтесь на канал фактів ICTV у Ютуб та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.